Всім доброго дня. Сьогодні у нас обзор на наш очередний насос. Це 1600 серія з усіма можливими датчиками на даний момент, що ми можемо поставити на даний насос. Тобто даний насос укомплектований доповнительним пультом управління для удобства, щоб не нагинатися, тобто при старті спуску, тобто це при вручному управлінні. Також у нас є в даному насосі, зараз фокусую, автоматичний і ручний режим. В автоматичному режимі у нас працюють ось такі два датчики. Один датчик це де у нас іде на бочку, коли бочка повна медом, піднімається поплавок, виключається насос. І сигналізує даним сигналізатором, що бочка повна. Також у нас є другий датчик. Він трішечки більший. Це датчик рівня ванни. Тобто, коли у вас з медогонки буває, що стоїть дві медогонки, навіть три медогонки, скачується у ванну, потім через фільтр фільтрується і насосом відкачується, тобто по бочкам. От даний датчик встановлюється у ванну, і він може автоматично включати і виключати насос. Тобто, коли у нас ванна повна, насос включається, ванна опустошилась, насос виключається. Тобто, повний автомат виходить. Ну, також він стандартно обладнаний частотником, що дозволяє нам збільшити оберти на виході і тим самим збільшити продуктивність нашого насосу. Кому цікаво, замовляйте контакти внизу під відео.